Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 7 квітня. Сьогодні у випуску. Обласна влада підписала з політичними силами меморандум про чесні вибори. Повернути муніципальні корти громаді міста. З такою вимогою сумчани вийшли на віче. Більше 40 новобранців присягнули на вірність Україні у сумському прикордонному загоні. Сумщина за прозорі вибори. Про це заявив очільник області Володимир Шульга. Він підписав меморандум з обласними організаціями політичних партій щодо чесного ведення виборчої кампанії 2014 року і назвав підписання документу прогресивним кроком на шляху до демократизації політичних процесів в Україні. Будувати виборчу кампанію на основі гідності, поваги, утримуватися від брудних технологій та нечесних методів політичної боротьби. Такі пріоритети у нинішньому виборчому процесі розставив губернатор Сумщини Володимир Шульга. Я не буду очолювати жодний виборчий штаб, я не буду приймати жодної участі в політичній агітації. І я закликаю всіх до чесної і гідної конкуренції політичної на цих виборах. Приєднались до підписання документу Сумська обласна державна адміністрація, облрада та місцеві організації політичних партій. На жаль, з того часу, як президентом України став Янукович, жодні вибори в Сумській області ніким не були визнані чесними, ну, окрім переможців у вигляді партії регіонів. Хоча в парламентських виборах вони не були переможцями. Численні міжнародні спостерігачі, наші організації, які працюють в Україні, медіа незалежні, встановлювали і підтверджували факти втручання органів влади, посадових осіб, незаконного втручання в виборчий процес. Представники партії регіонів коментують звинувачення на свою адресу і підтримують проведення чесних і прозорих виборів. Офіційно заявляю, що наша політична, Сумська обласна організація партії регіонів не приймала участі ні в яких зловживаннях на тих виборах. І ми діяли в рамках закону, що і будемо продовжувати діяти і на цих виборах. І хоча представники обласних організацій політичних партій нині за одним столом, з одного боку представники «Батьківщини», «Свободи» та «Удару», з іншого – комуністи та регіонали. Ми підтверджуємо, що під кожним словом готові підписатися, але поруч із політичними силами партії регіонів та комуністами на одному папері підписів ставити не будемо, бо мені здається, так само, як і вони сьогодні цілком очевидно є п'ятою колоною Москви, і так само, як їхні патрони з Москви, підписи, які ставляться на папері, вони не варті навіть того паперу, на яких вони ставлять. Олександр Лисенко говорить, що розкол в країні спричинили комуністи та регіонали, і продовжує. Я хочу вам показати фото, і на цьому фото написано «Не підведемо Небесну Сотню». Тому я хочу особисто сказати, що я поставлю підписи тільки коли буде удар, «Свобода» і «Батьківщина». Але я думаю, що всі ми підтримуємо цей меморандум, він дуже слушний, дуже важливий, і потрібно це виконувати, і ми завжди це виконували. Попри непорозуміння, меморандум підписують. Губернатор бажає партійцям плідної, а головне – чесної політичної боротьби, що ґрунтується на зобов'язаннях, які народні обранці взяли на себе перед українськими виборцями. Ніна Поустовська, Валерій Коваленко, АТВ. Повернути муніципальні корти громаді міста. З такою вимогою сумчани вийшли на віче цього разу. Тренери, юні спортсмени та їхні батьки вже не вперше підіймають питання доступності нових кортів в міському парку. Безрезультативність попередніх звернень змусила їх вийти зі своєю проблемою на Майдан. Щонеділі Сумський Майдан стає своєрідною відкритою громадською приймальною нової влади. Саме тут, 6 квітня, губернатор звітує про підписаний з політичними силами меморандум та запевняє – вибори на Сумщині будуть чесними і прозорими. Сумчани традиційно йдуть на Майдан за вирішенням наболілих проблем. Цього разу контингент мітингувальників значно молодший, ще й зі спортивними атрибутами. Разом з юними тенісистами – тренери і батьки. Без скандувань, проте з традиційними протестними плакатами. Вимога одна – зробити заняття на міських кортах доступними для сумчан. Є проблема по заняттю дітей на кортах. От ми прийшли їх підтримати за те, щоб діти більш легко займалися, щоб був туди доступ більший. Це муніципальна собственность, то есть здесь должны проводиться как-то и занятия для детей в первую очередь, и бесплатные соревнования, да. А это просто сделали коммерческую организацию.
То есть я считаю, что все-таки нужно передавать все-таки в собственность людям. В Сумах нараховується 5 тенісних клубів, де заняття проводять імениті тренери. Їх вихованці є володарями кубків, обласних та навіть республіканських змагань. Але, говорять мітингувальники, безкоштовно тренуватися на міських кортах мають право лише вихованці новоствореної тенісної академії. Решта тренерів спортшкіл та клубів вимушені орендувати корти у приватних структур. Тому і передають сьогодні виконувачу обов'язків міського голови відкрите звернення з проханням розібратися. Олександр Лисенко приймає рішення не гаяти часу і одразу їде на корти, побачити на власні очі, що і як. Корти у вихідний не пустують, щоправда, дітей там немає. З питанням чому, виконувач обов'язків мера звертається до очільника тенісної академії. У нас є графік роботи наших тренерів. Дітських груп тенісної академії, вони тренуються безплатно, в удобне для них час. Все остальное время, пожалуйста, платите деньги, тренируйте детей, которых вы тренируете за деньги. Очільника міста відповідь не влаштовує. Поспілкувавшись з тренерами, батьками спортсменів, ветеранами тенісу, Олександр Лисенко озвучує план дій. Мы проверим работу этого предприятия, регламент его работы, кому услуги оказываются, как оказываются, качественно, некачественно, за деньги или не за деньги, и как происходит эта процедура. Потому что ту информацию, которую я получил, меня не устраивает. Я вам могу сказать одно единственное, что я сделаю все возможное, чтобы здесь занимались дети, занимались бесплатно, как на коммунальной установе. И чтобы занималось их, например, не 10 человек кого-то именно, а чтобы занимались все желающие, включая все детские и юношеские спортивные школы, которые тоже хотят здесь заниматься, и которые не имеют своих помещений, своїх кортів, які орендують їх в інших якихось частних структурах. Тенісний сезон на відкритих кортах вже розпочався, тому Олександр Лисенко обіцяє вирішити проблему максимум за 2 тижні. Ольга Галицька, Сергій Митенко, АТВ. Сьогодні Олександр Лисенко провів свою першу апаратну нараду в якості виконувача обов'язків міського голови і одразу висловив невдоволення орендою та продажем комунального майна. Тим часом компанія «Грінко Суми» продовжує нехтувати умовами договору та погіршує санітарний стан у Сумах. Про це та інше далі у нашому сюжеті. Отримавши після спецперевірки статус секретаря міськради та виконуючи обов'язки міського голови, Олександр Лисенко відкриває свою першу апаратну нараду. Замінює стілець попередника на новий і одразу говорить про невдоволення роботою очільника управління коммайна. Приміщення, яке 5 тисяч квадратних метрів ми продаємо за скільки? За 3,6 мільйона, так? За 3,2? Ні, ну, так, якщо ви не знаєте, так я знаю. Ні, ну що ви, Василь Іванович, ну що ви дураков з нас робите, із людей дураков робите? Ну як, ну що таке 5 тисяч квадратних метрів за 3,2? Я вам взагалі покажу всі приміщення, які продані були по $200 за квадратний метр, ви знаєте, я вам покажу. Ми розмістимо, хай люди ще подивляться, все населення міста подивиться. Як у нас комайно продається по $200 за квадратний метр, коли воно стоїть риночна ціна $2000, в 10 разів ніже. Невдоволення Олександра Лисенка викликає і робота перевізників сміття, зокрема «Грінко Суми». Цими вихідними компанія фактично бойкотувала вивіз сміття. От ви зрозумієте, ми не лобіюємо нічиїх інтересів в мусорному цьому конкурсі чи програмі обслуговування, розумієте? От. Ну, у вас залишилося там скільки місяць до кінця обслуговування вашої там по договорам. Ну, вже якщо у вас так мало залишилось, і зараз є якісь протести прокурора, бачите, ну ви повинні краще працювати, а ви поганіше і поганіше. Також сумські чиновники вчергове ініціюють обстеження будівлі «Романтика» не для продажу, а для відновлення роботи молодіжного центру. Тим часом «Боларт» – автоматичний пристрій для пропуску автівок на Соборну та Воскресенську – знову не працює. Щоправда, дороговартісний пристрій вийшов з ладу не сам, запевняють міському департаменті інфраструктури, а внаслідок ДТП. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, АТВ. Секретар міськради Олександр Лисенко заявив про можливість його участі в виборах сумського міського голови. Я вчора був на засіданні громадських організацій, партійних організацій, на спільному засіданні. Воно тривало 2 години, і там було прийнято рішення провести спільну конференцію всіх громадських і партійних організацій міста Суми. І на цій організації спільна громада хоче вирішити про єдиного кандидата від демократичних сил, від громадських організацій, від будинкових комітетів, від квартальних комітетів, буде такий єдиний кандидат, в якого люди мають повірити, якого люди будуть підтримати. Хто цим буде кандидатом, ми вирішимо на наступному тижні. Ви особисто готові стати цим кандидатом? Ви знаєте, суддя по матеріалам апаратної наради про міському голові, готовий.
Більше 40 новобранців присягнули на вірність Україні в Сумському прикордонному загоні. З-поміж чоловіків – дівчата, медики. Усі як один готові зі зброєю боронити рідну землю від агресора. В очах матерів – тривога, а в наречених – гордість за несподівано зможнілих хлопців. Олександр Подячев ще вчора був студентом Сумського машколеджу. Сьогодні впевнено тримає автомата. Маршрували, ходили, вчились. Отход, підход, фіксацію вчили, все. Стріляли, вчора на полігон виїжджали. Ну, як результат? Хорошо. Зброя, форма личить? Да, дуже. Возмужав зразу так. Дід новобранця свого часу служив в радянській армії на Памірі, охороняючи кордон з Афганістаном. Онук, каже, пішов його слідами. Сурова служба була. Було таке, що засипало нас, по півгода не було дорог. За ніч випало снігу, мабуть, з метр. Ну як за онука? Та нормально, хай служить. Людиною буде. Нарешті урочиста мить. Командири шикують новоспечених прикордонників, ті, у свою чергу, намагаються старано виконати стройову муштру. Я, Некрасов Віктор Вікторович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові. Завжди бути йому вірним, відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет. Зберігати державну і військову таємницю, присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників, присягаю ніколи не зрадити українському народові. Напутнє слово бере перший командир Сумського прикордонного загону Юрій Лозинський. Пригадує подвиг прикордонників у боротьбі з фашистами та свою службу. Мені прийшлося приймати присягу 40 років тому назад. Служив на государственно-гранічній таєм з Афганістаном. Вам сьогодні випала честь в другій обстановці приймати присягу для того, щоб захистити територіальну цілісність нашого государства. Олександр Лібець вже тиждень як мобілізований. Відновивши військові знання під Сумами, сьогодні відправляється до прикордонної застави Сопич на Глухівщину. Писав диплом, 2 місяці до захисту примобілізували. Ну, треба виконувати завдання. Яка тема диплому? Тема диплому? Контроторні насоси. Як нас? Бойовий. Готовий виконувати обов'язок. Вероніка працювала медсестрою педіатричного відділення Охтирської лікарні. Тепер її направляють на прикордонну заставу у Великій Писарівці. Дуже несподівано взагалі-то. Ну, призвали, будемо працювати, служити. А що робить? Хто, якщо не ми? А чого саме у вас? Ну, так як я військовозобов'язана, саме медичний працівник, мені прийшла з воєнкомату повістка, щоб я прибула в воєнкомат, а потім нас розподілили по прикордонних частинах. Як настрій? Войовничий. Присягу приймали і студенти, і військові запасу, що присягали колись СРСР. Настрій у прикордонників піднесений. Сьогодні ті громадяни, які України, які прийшли на військову службу за призовом, військовозобов'язані, 42 чоловіки. Із них, як ви вже бачили і зрозуміли, 12 жінок, які призначені і розподілені на посади інспекторів прикордонної служби, фельдшерів. Будуть о 15-й годині після загального шикування, значить, роз'їзд до підрозділів охорони державного кордону. А це 14 відділів прикордонної служби від Великої Писарівки до ЗНОБ Новгородського Сиренобудського району. Ігор Стрільцов, Сергій Матенко, АТВ. У Всесвітній день здоров'я сумські лікарі закликають стежити за станом організму, прислухатися до свого тіла та щорічно проходити медичні огляди. А ще вчитися допомагати іншим. Мастер-клас невідкладної медичної допомоги лікарі влаштували просто неба. В обласному центрі медики влаштували День здоров'я. Мета, яку переслідують фахівці – профілактика захворювань. Адже хворобу легше попередити, ніж лікувати. Повинні щорічно проходити медичні огляди, щорічно здавати аналіз крові, клінічний і на цукор, щорічно проходити електрокардіографічне дослідження, особливо ті, кому старше 40 років, і проходити раз в 2 роки, кому там це потрібно, раз на рік флюорографічне обстеження. Охочих безкоштовно обстежитися чимало. Тут просто неба вимірюють тиск, перевіряють кров на вміст цукру. 9,1. Нічого собі. Конфети їм. Що ви там на останній роботі?
час, а час назад? Да не, утром в 8 утра. А, ну это уже высокий. Диета, арпозитив и к врачу. И конфеты есть. Спасибо, всем спасибо. Я прохожу медосмотр очень часто, не только профессионально, как бы, а для своего здоров'я. Я тщательно стежу за своим здоров'ям. Поруч з цим наметом можна отримати консультацію фахівців щодо СНІДу. Лікарі говорять, роботи завжди вистачає, по буднях проводять обстеження молоді на ВІЛ. Конфиденційно та безоплатно. Тільки що підходив молодий чоловік, і ми спорили, як передається ВІЧ-СПІД. Проводили консультацію о тому, що ВІЧ-СПІД все-таки не передається через слюну. До сих пор, к сожалению, бытует ошибочное мнение у людей, у молодежи, и мы пытаемся их как можем развеять и дать качественную медицинскую информацию. А ось бажаючих навчитися надавати першу медичну допомогу можна перерахувати на пальцях. Більшість перехожих ігнорують безкоштовні уроки. Я сьогодні заставляв буквально многих действительно научиться. Многие не хотят, думать, что умеют. Есть, подходят, но говорят они старыми методами. Многие люди говорят, я знаю, но вот когда начинаем практически это показывать, покажи, к сожалению, путаются и ложат не туда руки, и не так частотой оказывают закрытый массаж сердца. Останні події в Україні свідчать про те, що навички першої медичної допомоги актуальні для кожного громадянина. Заслужений лікар України Аркадій Лушпа наголошує, у Сумах діють курси, пройшовши які, доброволець отримає не лише міжнародний сертифікат, а й корисний досвід. Ніна Поустовська, Руслан Павлов, АТВ. Частки тернового вінця, хреста, також цвяху, яким розіп'яли Спасителя. До Сум з Одеси прибула одна з найбільших шанованих церковних реліквій. Як зустрічали страсні святині, бачила наша знімальна група. Біля Троїцького собору збирається духовенство та прихожани. Усі в очікуванні приїзду ковчегу. Його вже за мить виносять з автомобіля. Зустрічає святиню владика Євлогій. Свого часу один із шипів тернового вінця та частка хреста зберігалися в римському аббатстві. Згодом святиня потрапила до рук італійської пари благодійників. Від них у дарунок цінну реліквію отримав одеський архімандрит. Щодо цвяху, то його частку було знайдено у Бельгії, в одній із столичних антикварних лавок. В наш кафедральний город Суми прибули величайшие святині. Нужно сказать, что это произошло впервые в истории нашего города. Страстные святыни посещают наш город в период Великого поста, накануне тех дней, когда мы и вспоминаем страдания Господні, для того, чтобы укрепить нас у молитве. Вклонитися страсним святиням з 2000-літньою історією суботнього вечора зібралося чимало прихожан. Кажуть, у цей нелегкий час перш за все проситимуть мира та спокою для України. Это такая честь для нашего города, прибытие великих святынь и милость Божья. Мы благодарим Господа за то, что Он дал возможность нам приложиться, увидеть эти величайшие святыни. Такая радость. Я всех поздравляю, радуюсь и призываю всех приходить поклоняться величайшим святым. Благослови всех, Господи. Значение этих святынь велико для нас, православных верующих, потому как каждый из нас может увидеть и прикоснуться к священной истории. Лично для меня и для всех православных христиан это величайшая святыня, перед которой, я думаю, и на Страстной Седмице, и вообще в этот пост стоит помолиться о мире в нашей стране, о том, чтобы все-таки Господь даровал разум нашим правителям, а нам дожить до светлого Христового воскресения и встретить Его в добром здравии и сказать всем: Христос воскресе, воистину воскресе. Вже за тиждень розпочнеться Страсна Седмиця, коли віруючі згадують останні дні земного життя Ісуса Христа, Його спокутуючу жертву заради людства. Усі ці дні сумчани матимуть змогу вклонитися символам страждань Спасителя. Зараз у Троїцькому соборі, а вже з 12 квітня у Спасо-Преображенському. Там святині будуть доступні для прихожан до Страсної П'ятниці. Сьогодні ж віруючі святкують Благовіщення. Анна Світлична, Артем Лубенець, АТВ. На сьогодні в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті каналу www.sumy.ua. Далі для вас прогноз погоди та гороскоп. Побачимось на АТВ.